Ювілейний концерт Мукачівської хорової школи хлопчиків та юнаків відбувся 25 листопада. Виступ хористів на сцені приурочений до 35-ї річниці існування школи. Перші три концерти відбулися у Києві, в Національній академії мистецтв України, в великій концертній студії Українського радіо і телебачення, в Патріаршому соборі Вознесіння Христового. Наступний концерт відбувся у Львові, у Львівському будинку органної камерної музики. Потім відбувся концерт в Закарпатській обласній філармонії. І фактично сьогодні шостий ювілейний концерт, заключний. На сцені виступали хористи від малого до великого, різних вікових категорій. У залі лунали твори українських митців, всесвітньо відомі хіти та власні композиції. Відбулося декілька прем'єр. Це великий фінал другої дії опери «Аїда» Джузеппе Верді. Це сюїта «Америка» із мюзиклу Леонарда Бернстайна, «Вейцайська історія». Це обробки закарпатських народних пісень мої «Через Річеньку», «Звідти гора», ну і багато-багато інших творів. Крім того, упродовж вечора присутнім у залі демонстрували відео із фрагментами виступів хору за кордоном. А показати дійсно було що. Адже за ці роки відвідали чимало країн. Готувалися ретельно репетиції, зведені репетиції, оскільки це важка праця. І тут, якщо не готуватися, ти вийдеш на сцену і провалишся. Ми ретельно готувалися і за цей рік ми побували багато де. Спочатку ми поїхали в Польщу з концертами, потім літом ми поїхали в Хорватію, було дуже, і фестиваль у Єврочастрі у Франції, який прийшов дуже гарно. Дуже гарний концерт сьогодні був, ми до нього готувалися, я би сказав, півроку навіть, тому що у нас були дві поїздки влітку в Хорватію на 10 днів і в Францію на 2 тижні. І ми готувалися і до літа, і далі продовжили цю концертну програму дотепер. Гості ювілейного концерту кажуть, виступи їх приємно вразили. Мені дуже подобалось, це хороші емоції, приємні впечатлення, також можливість духовно збагатитися, так сказати. Дуже подобалось. Сьогодні концерт просто вражаючий, завжди вражаючий. Я являюся поклонником таланта Володимира Ілліча вже дуже давно, прихильником. І практично не пропускаю жодного концерту, це для мене завжди свято.